Так відбувалось засідання апеляційного суду стосовно заяви колишнього керівника органного залу Юліана Винницького щодо поновлення його на посаді. Чоловік не згоден з вироком суду, який прийняли у жовтні минулого року. Тоді йому відмовили у позові. Так говорить на засіданні адвокат Юліана Винницького. Не можна було встановити результат конкурсу, бо відповідач нещасний, бідний. Ось що вирішив суд. Апеляційну скаргу Винницького Юліана Володимировича залишити без задоволення. Рішення Франківського районного суду міста Львова від 30 жовтня 2018 року залишити без змін. Позивач таке рішення коментувати відмовився. Прокоментуйте, будь ласка. Буде касація. Ми боролися навіть не з конкретною людиною. Ця людина – це представник системи, і ми боремося зі всією системою. Ми будуємо культуру в нових умовах, ми будуємо культуру в конкурентно-спроможних умовах, ми будуємо тоді, коли очільниками інституції мають бути менеджери культури. Судова тяганина між колишнім директором та міським департаментом культури тривала 2 роки. Для того, щоб обрати керівника для органного залу, у листопаді 2017 року скликали комісію. Конкурентом тоді чинного керівника був Іван Остапович. Переможця обрала спеціальна конкурсна комісія. Більше голосів отримав Юліан Винницький. Однак результати голосування у міській раді визнали недійсними. Опісля тогочасного директора усунули з посади. Прийнято рішення, що конкурс не відбувся, переможця немає. Відповідно, ми оголосили інший конкурс. Знову ж таки, оголосили інший конкурс. На конкурс знову подався Остапович. І міг податись Винницький, якщо він вважав, що він є достойний директор, хоче бути директором, має програму розвитку. Ну, тобто всі в рівних умовах. Абсолютно. Але пан Винницький не подався, ми провели другий конкурс. Відповідно, члени конкурсної комісії одноголосно, до речі, одноголосно обрали Івана Остаповича. За 2 роки органний зал змінився суттєво. Перше, ми почали від того, що ми, коли прийшли на роботу, почали проводити інтернет, зміни на бухгалтерський облік, проведена єдина квиткова каса, єдина екосистема, зміни на повністю репертуар, кількість концертів зросла в 60-відсотковому співвідношенні, прибутки органного залу зросли також в 70-відсотковому співвідношенні. Зараз у самому органному залі відбуваються ремонтні роботи. Тут реставрують фрески 1931 року Яна Розена. Минулого року тут завершили ремонт холу. Відбувається по 30 концертів в місяць. Концертів мало було тоді у нас. Тож ті часи тільки почалося все. Ну, а зараз концерти йдуть. Молодь співає. Іван Кадуцько, Олег Греб, ЮА Львів.